я безпосередньо хочу показати на дереві, в саду, молодому саду, трьохрічний вік саду посадженого тут. Схема посадки метр на 3,5. Сорт Фудж. Хочу вам показати ближче, як для мене розуміється обрізка і як це правильно робити. В першу чергу говориться математично. Якщо схема посадки метр між деревами, значить право на плодоношення або на ріст дерево має орієнтовно 50 см. Звичайно, це не точна величина, десь можуть бути якісь відступи, але щоб ви орієнтувалися, це 50 см в одну і в іншу сторону. Для того, щоб дерево гарно росло, функціонувало, йому потрібна достатня кількість освітлення, однією з функцій якої є обрізка. Що це означає? Це частина сонячної енергії потрібно попадати на всю крону. Значить, воно має бути відповідно освітлене. Це є центральним провідником, який росте або який живе таке життя яблуні, яке живе все яблуня. Він завжди залишається, його бажано не різати, будь-який зріз багаторічної деревини, я це продовжу далі, це стимуляція росту. Бажано різати тільки на однорічній деревині. З цього хочу вам продемонструвати, як моєю методикою, а можливо не моєю, я таким правилом користуюся, визначитися, де однорічна деревина. Це будь-яка гілка до першого потовщення. Тобто взяли гілку, ведемо до першого потовщення. Тут однорічна деревина 50 см. Тут однорічна деревина 30 см. Тут однорічна деревина 20. Якщо це десь список, це може бути і коротше. Це важливо знати обрізчику, де однорічна деревина, де двохрічна, де трьохрічна, де плодові утворення. Це одне із правил або одне із знань, за допомогою яких можна підійти до правил обрізки. Далі. Треба передбачити систему утримання нижнього яруса або приствольну зону, чи тут будуть фрези, чи тут буде гербіцидна балка. Тобто видалити гілки, які нам не потрібні або будуть заважати, розводити інфекцію і так далі. Їх потрібно забрати. Тобто все, що падати буде на землю, все потрібно видалятися. Далі. Все, що вище цього видалень, сантиметрів 50 і доверху деревини, буде постійно заміщуватися. В сучасній системі утримання з такою схемою і в більшості садах М9 не можна віднести, що форма обрізки, там струнке веретено, там, чи французька вісь і так далі. Я б назвав це постійне заміщення гілок. Тобто із цієї зони до самого верху гілки будуть постійно заміщуватися. Чому? По тій причині, що на М9 втрачається схильність до якісного плодоношення з віком. Тобто краще будуть плодоносити гілки двохрічного віку, ніж гілки чотирьохрічного, п'ятирічного віку. Тепер вертаюся до обрізки. Значить, що нам потрібно для того, щоб було постійне заміщення? Нам потрібно видалення тільки на пеньки гілок, які будуть рости з цієї зони і доверху. Це основне правило обрізки, якої варто дотримуватися. Тобто всі гілки, якщо ми видалимо гілки, про які ми сказали, ми їх видалимо на кільце. При видаленні на кільце на висоті 5 см знизу, 5 см зверху ніколи не відросте гілка. Це дасть можливість нам цю зону звільнити від гілок. Все, що стосується знизу до верху, це все плодова стіна майбутня. І тут постійно потрібно, щоб було заміщення. Тому гілки ми відрізаємо тільки на пеньочок, такі, як це було зроблено минулого року. Дуже вас прошу, це полегшить вашу роботу, якщо ви будете дотримуватися таких правил. І ще одне правило, яке варто дотримуватися і користуватися. На М9 працюємо тільки з одною гілкою. Тобто оце скелетна гілка або там центральний провідник. Ми працюємо з ним. Гілку або залишаємо, або видаляємо. Робота при вкороченні, при переводі, це вже другорядна, яка складає 10% об'єму, а 10% якості і 10% впливу або й менше на загальні показники дерева. Головне пропрацювати над центральним провідником, видалити гілки, ті, які вам не потрібні. В даному випадку, проаналізувавши систему утримання, аналізувавши минулорічні зрізи, можна зробити декілька висновів. По-перше,
видалення було на пеньок. Це дуже добре, але були й помилки. Це порочення багаторічної деревини. Це неприпустимо на дев'ятці, 99% це помилково. Тільки вкорочуємо на однорічній деревині. На багаторічній деревині ніяких зрізів не робимо. Тому що це, як в даному випадку, провокує ріст, не формує плодове утворення на деревині, а ростуть тільки отакі батоги. Тому поки що працюємо на центральній деревині, а далі все, що робити решта, я вам розкажу. Що ми видаляємо все-таки на центральній деревині? У нас правило є, що внизу кільце, далі пеньок. На центральному провіднику ми видаляємо в першу чергу гілки. В даному разі це молодий садок, надіюся, вас не п'ють. Забирають на себе потік поживних речовин, тормозять ріст і так далі. Їх потрібно виглядіти не оглядаючись. Але правило звучить наступне. Видалення гілок, які в місці прилягання до центрального провідника, мають товщину 50 і більше відсотків. Що це означає? При видаленні оця гілка товстіша в місці прилягання за центральний провідник, тобто не товстіша, а становить 50% товщини центрального провідника. Значить, я її однозначно видаляю. Прохожусь по дереві, дивлюся, чи є ще такі гілки. Горизонтальна такого немає, інша такого немає. Тут всі гілки молоді, однорічні. Вони не складають конкуренції центральному провіднику. Я маю виділити центральний провідник, в даному випадку видалиться не до стану такий конкурент, спуститься донизу, видалиться там, де пеньок класно спрацював і виросло дві гілки. Я одну видаляю, скрізь одну, більш горизонтальну, більш слабшу, більш пологішу, залишаю. Корочень, якщо гілка йде від центрального провідника, не роблю. Через те, що це буде помилка, стимулювати сильно ріст, хтось зріже міні-клик, хтось більший, і це буде провокувати ростовий процес. Якщо її не зачіплю, вона все нормально закладе плодові утворення і буде приносити нам радість і врожай на наступного року. Видалив я ті, які спинка ростуть декілька, можливо, десь є гострі, забагато, спускаюся до нижчого. Залишається ще знову ж спинка дві, одну видалив, одну залишив. І лишається отака гілка, яка знаходиться в нижньому ярусі. Приберу сусідню, щоб не заважати. Що я роблю з цією гілкою? Домовилися, що ми працюємо з центральним провідником. Коли перемістилися ми на цю частину, ми маємо право різати тільки на однорічній деревині. Ось однорічна деревина. Активно я заберу всі решта. Заіклую, закликую на такі невеличкі клики, які будуть формувати врожай. І роблю це із наступною гілкою. Така зроблена обрізка. Проконтролюю себе, вернуся, ще видалю десь однорічну гілку. І проаналізую, що я хотів досягнути. Я хотів досягнути, щоб в поточному році був певний врожай. А біологія дерева, плодоношення на двохрічні, можливо трьохрічні, інколи однорічні деревини, але 90% плодоношить на двохрічні деревини. Лишити двохрічну деревину, так як на даному дереві їх небагато, ось буквально я не залишив все, що міг, більше не було можливості. Далі, залишити максимум гілок однорічного віку, ось, яких на дереві знаходиться близько 20, які закладуться, і будуть плодоносити на врожай 22-го року. Чим більше їх лишиться, тим легше буде працювати обріщику на наступний рік. Залишив, закладу плодоношення, і це плодоношення 22-го року. І пеньки раз, два, три, чотири. Це можливість утворення однорічної деревини 21-го року, закладання плодового утворення 22-го року і врожайність 23-го року. Тобто, при обрізці ми мінімум маємо врахувати трьохрічний цикл, тоді у вас все буде правильно. Не можна проговорити, що щось там видаляємо, вилишаємо, ви мусите морально бути готовими до того, що ви маєте право, можете зробити після себе аналіз. Тобто ще раз, після обрізки в міру двохрічна, якби тут вони були, однорічна врожай наступного року і пеньочки врожай через рік. Трьохрічний цикл, ось така коротенька обрізка.
яка не детальна, ну, можна говорити багато про сорт Фуджі, про інші сорти, що на чому плодоносить, але наша мета досягнути спочатку, щоб було активне або масове плодоношення. Тоді дерево спокійніше росте, спокійніше розвивається. І я більше б, якщо йдеться мова про дев'ятку, то не ділив би по сортах, а по силі росту. Наприклад, якщо це мова йде про чемпіон або про реди, це один метод обрізки. Слабий приріст, можливість перерізання гілок пополам, перерізання переводи і так далі. Це дрібноплідні Голден, Гала, Пінова, де акуратно скороченнями, делікатно дуже, залишати побільше гілок двохрічних, гарних, які будуть плодоносити, чергувати через те, щоб це дрібноплідні сорти, і вони важкі далі в нормуванні або схильні до плодоношення. Ну і сильнорослі сорти – це Фуджі, це Симиренко, це Флоріна. Там дуже делікатно з скороченнями, дуже делікатно з інтенсивною обрізкою, через те, що обрізка – це завжди провокує ріст. Тому ті сорти ми різимо максимум делікатно, стримано, заставляємо сильно плодоносити, ламатися гілками від врожаю, тоді буде все добре. Якщо є якісь деталі, звертайтеся, буду радий допомогти і підказати, якщо буде необхідність.